Вже через декілька днів центральними вулицями міста бігтимуть сотні людей, адже у файному втретє стартуватиме Тернопіль Халф-марафон. Започаткували такий захід задля залучення жителів та гостей міста до здорового способу життя. Співорганізатор півмарафону Роман Задорожний розповідає, завтра роздаватимуть учасникам стартові пакети. Ми на театральній площі вже будемо завтра видавати стартові пакети з 2 години до 8 вечора. В стартовому пакеті є пропозиції від партнерів, є спеціальний номер з чіпом електронним, яким буде засікатися система електронного хронометражу. Тобто це входить у стартовий пакет, який купували, оплачували учасники. Крім того, є забезпечення пункти перекусу і пиття, які будуть знаходитись навколо озера і в старто-фінішній зоні. Всього їх буде 5. Тобто буде водичка, будуть апельсини, будуть банани, яблука. Цього буде багато, плюс завдяки там співпраці з партнерами, то в стартовому пакеті в нас будуть і навіть там вуглеводнева загрузка у вигляді макаронів. У фінішному це будуть хлібці, йогурт, квас. Тобто ми так доволі багато, порівняно з іншими півмарафонами, ми так досить солідно спорядимо кожного учасника. Забіг включає кілька дистанцій для дорослих – 5, 10 та 21 кілометр та окрему програму для маленьких учасників. Основні забіги – 3. Потім між дитячими і під час завершення фактично забігу на 21 кілометр буде забіг «Благодійна миля», де ми збираємо кошти, всі виручені кошти від проведення цього забігу будуть спрямовані на проект «Мрію на всіх». Це сходження діток з інвалідністю на Говерлу, який проводимо ми спільно з «Лілією Проц», і цього року він буде. Цей проект ми будемо втілювати. Будуть дитячі забіги, це там більше 400 діток зареєстрованих на даний момент. Роман Задорожний каже, участь у марафоні візьмуть більше 1000 людей. Продовжує, на змагання зареєструвались не лише жителі Тернопільщини та інших міст України, а й іноземці. Фактично всі обласні центри України. І є іноземці, є люди, які приїдуть з Польщі, є, я так розумію, іноземні студенти, які навчаються в нас в Тернополі. З країни навіть не скажу, там такий прапорець намальований, що я не вгадав, що це за країна. Є американець зареєстрований, от поляки, білорус, чех, румун є. Тобто такі, назвати зразу міжнародним не назвеш, але є люди, які приїжджають спеціально, такий туризм мандрівний, біговий, і відвідують спеціальне місто Тернопіль. Офіційне відкриття марафону відбудеться у неділю о 7-й годині на театральному майдані. Звідти учасники стартуватимуть. О 9-й буде перший старт на 21 кілометр, це буде близько 350 учасників, це у нас з року в рік, це новий рекорд. І 9-10 буде старт на 5-10 кілометрів, там близько 400 учасників. На учасників забігу чекають нагороди та грошові призи. До слова, на час марафону з 8-ї години до 14-ї буде обмежений рух транспортних засобів на центральних вулицях міста.